Бачиш, встрічають, бачиш, встрічають. Ми сьогодні знаходимося на концерті кого? Меловіна! Сьогодні він робить презентацію в Атласі свого нового альбома. Ну що, йдемо побачимо, що нам він приготовив? Ви любите Меловіна? Дочка дуже любить. Вона вас заставила сьогодні прийти? Не заставила, я сама прийшла, мені дуже подобається. А ви що тут робите? З донькою приїхав. А так саму не пустите? Ні. Чого? Багато фанаток, боюсь за її здоров'я. Яка ваша улюблена пісня Меловіна? Моя? Шлях, напевно. Напевно, так. Да. Яка? Шлях. А можна співати? Я зійду з цього кола і продовжу йти, залишу позаду себе спалені мости. Хочете сфоткатись для куми? Звісно. Для нащадків. Моя дитина дуже щаслива, що попала на цей концерт. А ви під Меловіна танцюєте на хрестинах, на юбілеях? Звичайно. Дуже любим. Меловіна, любимо! Помахайте Меловіну, помахайте Меловіну, дівчатка. Ой, клас, іди сюди, Паш. А намалюєш ще мене так? Намалюю, без проблем. Точно? Так. Пообіцяй на цю камеру. Обіцяю. Дуже гарно. Ні, ти не Джокер. Чого не Харлі Квін? Джокер. Я бачу. Ти вже ж спотіла так бігла, так? Да? Так. Лучше б ти так на фізкультурі норматив би здавала. Я здаю. Наскільки 100 метровку здаєш? Понятно. А чи, що це за прапор, якої країни? Борис Апрель. Здравствуйте. А, це не Борис Апрель. Хто ми? Ми чого ми хотим? Когда мы этого хотим? Це Меловін бокс. Давай, помогай мені. Нереально крутий бокс. А скільки таке стоїть? 1600. Добрий шлях, добрий путь. Сьогодні ти презентуєш свій другий альбом. Звісно, переживаю. Переживаю, бо хочу, щоб все пройшло дуже круто. Дуже багато сьогодні моментів, які дуже у нас прописані по тайм-коду. Вистріли, дими, дим машини, фейерверки, ну все. Дуже все прописано, і я дуже боюсь, щоб ніхто там мене не бахнув цією піротехнікою в очі. І так вже одне око залишилось. Поцілунок – це зрада? Якщо в щочку? Зрада, а що це, да? А ти би зміг пробачити ізміну? Ізміну? Ти знаєш, такого в мене не було. Ні, обично я всім ізміняв. Мене не пробачали. Це перший твій досвід, коли пісня стала саундтреком, чи вже було до цього? Ні, це перший раз так. Не люблю спеціально писати там для одного проєкту чи для іншого. Ці пісні були вже написані. Вони будуть звучати у цьому альбомі «Octopus». Вони просто були дубльовані, перекладені на українську мову, трошки відрізняються по змісту, зовсім трошки. І це вже робив, слава Богу, фільм «Йоа», новий канал і вся команда серіалу новенька. Бо я цим не можу займатися, я не вмію перекладати. Якщо пісня була написана цією мовою, українською або англійською, я не зможу її переписати. Ну, когось попрошу. У тебе є кішка і собака вдома. Ти часто їздиш, подорожуєш туди-сюди. Хто за ними дивиться? Хто дивиться? По-перше, команда. Для чого вона взагалі є? Іноді ти можеш їх поексплуатувати. Вони можуть там приїхати, подивитися за котом. Собака, слава Богу, зараз в Одесі, тому що вона мені згризла все, що в мене є в Києві вдома. Згризла все. Отак запишіть. Згризла все. Обувь, ти знаєш, оці от уголки, да, в стінах, там же є така металева штука, і вона теж згризна. Ну, все згризла. Тому на питання кіт чи собака, я не скажу, ні то, ні то. А з ким би ти хотів записати дует? З українських артистів? Напевно, Маруф. Я би хотів дует з Маруф. Так. А з хлопців? Зараз. Кого? Хай це буде піанобой. Так, я дуже давно ще про це мріяв. Якщо дивишся Аніну сторіс, Маруф, вона там тебе підтримує. Треба подивитися.
Мел, дорогой, хоть я сегодня не смогу попасть на премьеру твоего нового альбома, но я в любом случае поздравляю тебя и приглашаю всех-всех-всех бегом сегодня в Киеве. Презентация у Меловина альбома «Октопус». Я уверена, будет очень круто. Приходите обязательно. Еще раз поздравляю тебя с премьерой. Так что, друзья, «Атлас». 19:00. У вас остался еще час, чтобы доехать до «Атласа». Киев. Мелоді, презентація альбома «Октопус». Денг. Дивись, ти попав у світовий рейтинг самих гарних артистів. Кого ти вважаєш з наших вітчизняних зірок самими гарними? Давай, назви одну дівчину і одного хлопця знову ж таки. Самих гарних, хай це буде Тіна Кароль. То це може бути, ну, не знаю, давай буде просто Тіна Кароль і Тіна Кароль. Не знаю, такого, такий, щоб я сказав, блін, капець красивий хлопець. Капець прям красивий, ну не знаю хто. Матюкаєшся чи ні? Ну слухай, іноді як сапожник. Може, как бы? Как бы, наверное, как бы. Как бы, как а типа, не? Типа, да, типа. Короче. Или ой, все. Ты с хейтерами взагалі ведешь якісь переписки и батли, чи ні? Ну, наверное, іноді з левых страниц, знаешь, це було дуже давно. Как-то я так назывался, там что-то Жанна Преисподня, что-то я такое придумал, там, накрутил. Но это было в момент X-фактора, когда вот я впервые с цим якось. Знаешь, як себе ще вести, коли це все падає. Нічого не розумію, а ці зарази собаки пишуть і пишуть якісь там гадості. Ну що, я заходив з цієї Жанна Преисподня і заганяв їх всіх в ту Преисподню матами і всім остальним. То, що вони мені писали, в принципі, я їм це все відвічав. А зараз такого немає, бо часу немає. Я навіть не знаю, де мій телефон. Ти сьогодні на концерті Меловина, ви взагалі товаришуєте? Є в українському шоу-бізнесі дружба? Дружби майже немає, але з Мелом ми товаришуємо, тому що ми обидва з X-Factor, знаєш, це така сім'я. А, ну так, точно. Я забув. Отписка. Короче, да, ми обидва з X-Factor, і потім ми почали спілкуватись. Він класний, він щирий, класний чувак. Окей, все, ми не будемо тебе мучити, давай обніматися. Звідки приїхала сьогодні? Ти я з Києва? Ні, я з Польщі. Не знаю, мені просто подобається як чоловік, скоріше. Мені подобається його музика, вона вдохновляє мене. Я сама пишу музику іноді, коли його слухаю. Диви, купила сьогодні ти ось такий свій сундук? Так. А що там є? А там носки, стікери, карточки, футболка, лінзи. Все, да? Все, да, що треба. Да, все, що треба. Ви теж меловінаторки? Так. Да. Да? Да. Твоїм приміром показує, що можна добитися без денег. Всего, чего ты хочешь. Специально с Харкова ехали на цей концерт? Он зашел ко мне на эфир и подарил билеты. А ты очікувала тоді, что так и может быть, в принципе? Ну, у меня было маленькое предчувствие, но в основном было у Ксюши. Мы вели совместный эфир, и я только говорю, надо просто немного потерпеть, и он заходит и говорит, надо было просто немного потерпеть. Вот увидишь. Не надо потерпеть. Ты серьезно? Блин. Боже, у меня сердце колотится. Мел, привет. Смотри. Нужно было только потерпеть, блин. Мел, это я только сказала. Это Саша, у меня инфаркт. Это просто ради этого мы сидели больше 2 часов. Мы не вели, мы не, блин. Это класс. Что вы ожидаете от альбома ось нового? Взрыва. Чего-то такого масштабного и взрыва, да.
Його слова, його пісні, вони проникають десь глибоко в душу і залишаються там назавжди. Якщо ви хоч один раз побували на його концерті або почули його пісню, то ви пролемінатор. Вітаю вас! Ой, ну він дуже щирий, ну просто він є такий, ми його любимо, і він нас також. Можна не любити. Це просто мелевін бот.